Рятувальники провели дезінфекцію на території гуртово-роздрібного овочевого центру «Дубово» в обласному центрі. На територію об'єкту може перебувати близько 7 тисяч людей, каже заступник начальника першої державної пожежно-рятувальної частини Олексій Пеньков. Було проведено дезінфекцію гуртово-роздрібного ринку «Дубово». Даний захід проводиться за зверненням місцевої влади та для профілактики вірусних захворювань. Цього на території ринку було оброблено спецрощином близько 8 тисяч метрів квадратних. На речовому ринку продезінфікували вулицю геологів. Загальна площа обробленої території становить 14 тисяч квадратних метрів, каже Олексій Пеньков. Проводиться це за допомогою засобу «Бланідаз-300», який використовується для дезінфекції. І його ефект триватиме близько 7 днів. Дані заходи проводяться згідно звернення місцевої влади. Надалі, якщо такі звернення будуть до нас надходити, будемо сприяти. Контролювати якість дезінфекції ринків у Хмельницькому та області мають працівники головного управління Держпродспоживслужби, каже начальник служби Василь Грушко. Додає, необхідно закупити сучасні препарати, які не мають запахів. Ми можемо в якійсь мірі використовувати хлорне вапно, яке буде відповідно до методик готуватися, будуть витяжки з активним флором і відповідно до рекомендацій МОЗу, санепідемслужби, верніше лабораторного центру, ми можемо це використовувати як виключення в якійсь надзвичайній ситуації. Власник ринку зобов'язаний після завершення того торгового процесу забезпечити миття, прибирання і дезінфекцію території, на якій проводиться там торгівельна діяльність. В них в резерві має бути і дезінфікуючий засіб, і засоби прибирання, і засоби миття, і персонал, який має це робити. В місті продовжують дезінфікувати громадський транспорт та зупинки. Відзавтра розпочнуть дезінфекцію центральних вулиць міста та багатоквартирних будинків. Леся Боровець, Катерина Шевчук, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.